Yeah. Он ступил, докатился. Она так попала. Ось вистакує до затаму. А я там і там лайм. Ага, так, на той бік перекотилася. Круто. Це в нас баскетбол але на стіні. Але тут також. Піу. Майже. Ну, все таки, давай. Пробуй. Я вже інший. Єее! Уху! Віка! Круто. Ще у нас два тепер. Давай. Я поставлю. Знаєте, як ти знаєш? Ой! Це! Я дуже хотів, щоб сюди випустив. Ставимо далі наступну циферку. Круто. Став 4. Це 4. Ага. Погнали далі. Тепер листок. І листок. 5. Є, все. Але буде 8. Так що 8 вже я виграю. Ага. Такий от таке одне око. Виходить і смотри. Став 6. Так, став 6. Є. Давай далі. Ще стріляй. Піво! Так що я школу можу? Все.